Неділя – дощ та вітер. Але й такі примхи погоди не лякають рівнян. Вони активно купують вареники. Впевнені, кошти, виручені за страву, прислужаться нашим бійцям. Святом вас. Добрий, дякую. Як вареники. Чудово. Ми допомагаємо воїнам світла, бо ми знаємо точно, куди йдуть кошти, як ці люди допомагають. А неподалік на імпровізованій кухні кипить робота. Смажиться стегенця, печеться картопля, варяться вареники, жваво йде торгівля. Вареників зліплено близько 40 кілограм, варенички наші з лівером, з картопелькою, з капустою. Ліпило у нас 11 господинь, ліпили з любов'ю, з відданістю. А от волонтерський батальйон «Дар» цього дня справді встановив рекорд. Сотня волонтерок з дітьми за 5 годин наліпила 10 тисяч вареників. За виручені кошти ми плануємо купити реанімобіль. Так само зараз є велика потреба в ліках для хлопців. Пані Алла показує відро з варениками. Каже, ті, що не продадуть, залють смальцем і відвезуть бійцям на передову. Вареники на передовій – це не просто смачна страва, це як тепло з дому. Для них це як привіт з дому. Вони чекають, вони знають, що ми це передавали минулого року, і вони їх чекають. Цього дня дарівці зібрали понад 6200 гривень. Кажуть, подібні акції будуть проводити і під час новорічно-різдвяних свят, аби назбирати необхідну суму для закупівлі реанімобіля. Алла Сищук, Микола Штемпель. Інформаційна програма «День».